Президент Чехії Петр Павел повідомив, що ініціатива щодо закупівлі 800 тисяч артилерійських снарядів для України була повністю профінансована. Зазначається, що останній внесок зробила Норвегія. Президент Чехії зазначив, що боєприпаси мають надійти до України найближчим часом. На сьогоднішній ранок ми зібрали загальну суму для закупівлі всіх боєприпасів, тобто 800 тисяч одиниць. З нашого боку, Чехія надасть інформацію всім країнам, що надають озброєння, щодо графіку та наступних кроків, сказав президент Павел. Президент Петр Павел відмовився називати конкретні суми, які внесли окремі країни, заявивши, що це було б несправедливо по відношенню до них. Норвезький прем'єр-міністр висловив надію, що підтримка чеської ініціативи з боку Європи допоможе забезпечити Україну боєприпасами якнайшвидше. Раніше «Мілітарний» повідомив, що Німеччина виділить тризначну суму для підтримки чеської ініціативи з закупівлі 800 тисяч снарядів для України. Нагадаємо, що раніше до цієї ініціативи долучилися декілька європейських країн, серед яких Литва, Франція, Бельгія та Нідерланди. В рамках цієї ініціативи країни спільно закуповують та передають боєприпаси для України, шукають резерви або джерела швидкого виробництва, доступні для придбання, з метою якнайшвидшого надання військової допомоги Збройним силам України у протистоянні російським окупантам. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.